У Тернопільському обласному комунальному дитячому будинку для дітей шкільного віку виховують 18 дітей. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Навчаються вони у різних школах Тернополя. У дитячому будинку гамірно та весело. Для них це справжній дім. Працівники закладу роблять усе, щоб діти не почували себе обділеними. Разом роблять уроки, святкують, придумують цікаві заходи, щонеділі ходять у церкву. Влітку вихованці дитячого будинку відпочивають у літніх таборах. За останніх 5 років під опіку в прийомну сім'ю із цього закладу пішло 7 дітей. Ми підтримуємо зв'язки з цими сім'ями, цікавимося, як діти проживають. Ось діти себе добре почувають. Тут проводимо зустрічі із цими батьками, із цими дітьми. Наші діти, які зараз тут в нашому дитячому будинку, спілкуються. Ми задоволені, що діти себе відчувають як вдома. Допомагають закладу благодійники. Це і велике підприємство, і менші, і звичайні тернополяни. Небайдужих людей у Тернополі багато, запевняє директор. А діти, які живуть у дитбудинку, особливі. Вони талановиті, життєрадісні і щирі, переконує їх вихователь Марія Улашин. Жінка 22 роки віддала роботі у дитячому будинку. Тож з досвіду каже, у вихованні вони потребують терпіння, наполегливості і, головне, любові. Щоб вони адаптувалися, щоб до кожної дитини підбирати ключик, бо кожна дитина індивідуальна, і в кожному є і добро, і любов. Тільки треба старатися, щоб відкрити ту душу і щоб та любов спрацювала. То любов можна викликати тільки любов'ю, витривалістю, терпінням. Христина Калушка – вихованка дитячого будинку. Дівчина вчиться у 6-му класі 23-ї школи Тернополя. Христина гарно співає і мріє стати відомою співачкою. А усіх дітей і працівників дитячого будинку називає великою сім'єю. Живеться мені тут добре, маю дуже багато друзів, тут зі всіма дружу, спілкуюся добре. Ми дуже любимо гостей, коли нас приходять, студенти до нас часто приходять. Прийшла у гості у дитячий будинок молодь громадської організації «Файне місто». І прийшли не з пустими руками. За гроші, виручені під час аукціону дитячих малюнків, вихованці дитбудинку отримали спортивний інвентар. Більше звертали увагу на такі ігри, які б були цікаві, такі як боулінг, теніс, бадмінтон, футбол для хлопчиків, скакалки, різне таке маленьке свято зробити. Дуже дякуємо тим всім, хто долучився до акції. Подібні заходи «Файне місто» планує проводити і надалі. Члени організації закликають тернополян не залишатися осторонь, а ставати активними учасниками.